На Київщині поліцейські перекрили наркотрафік. Дилера затримали на 22-му кілометрі траси Київ Одеса. Біля одного з ресторанів правоохоронці зупинили елітне авто. У салоні поряд з пасажирським сидінням побачили звичайний пакет супермаркету. Тільки от коли пакунок розібрали, серед усього дріб'язку знайшли поліетиленові згортки з чималою партією попередньо наркотиків. Там і білий порошок, і якась тверда речовина у брикетах. Усі препарати передали на експертизу. Слідство триває.